Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт великого Кобзаря стане заповітом для всіх нас берегти мову, звичаї, пісні нашого народу і пронести все це через віки. Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, до свого народу. Це заради всіх нас, мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він ридаючи благав. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно стане Україна. Світ правди засвітить і закликав усіх, любіть її в обрем'я люте. Любіть її, не вірте своє словам, у лютий час за проданство любіть. Не завдавайте болю їй
ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь. Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд. Любіть її не ідопоклінно, а як життя, як долю, як народ. Уривок вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим» читає Анна Катрич, село Ріп'яна. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі її претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Тарас Шевченко – мислитель, пророк, людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу. Людина – геній, людина – месія, віща людина, якій було дано Господом своє життя не прожити, а постраждати, і яка мукою своєю, своїм стражданням провістить відродження і себе, і свого народу, і всього багатовікового дерева рідної культури. З його пера виходять твори, один блискучіший від іншого. Він знав, що його віщі, страшні пророкування збудуться, а сам світ залишиться таким, яким був, зі своїми бідами та прокляттями. Якої сили треба мати, щоб тьму перемогти, вогонь узяти з неба і на землю принести, людині щастя дати і ласку, і тепло навіки подолати нестерпне в світі зло. Якої в серці треба любові до людей, щоб так зректися неба, як зрікся Прометей, терпіти муки люті, ворожі примхи злі, щоб сонце повернути обкраденній землі.